Полиция на скарде обладнили. Да. Руки в стороны. Ноги на шине отлично. Я вас пометаю. Сейчас вы не будете проходить. Ни на месте, ни у лекарни. Люди, бачите, зупиняються відповідно в місцях, де це заборонено. Мама, я знаю, що ти дивишся цю ситуацію. Всі можливо, воді перевозять стане в голову з коміну. Ти провоцируй. Мені ще відбував покарання в місті Ковалі. Чинив заклад, нормально. Це що таке? Сволочь ти, а? Своєю поведінкою вона порушувала громадський спокій, нецензурно виражалась. Не ламайте мені руки! Куми! Ламайте тут комедію. Куми, мене буде так і спати. Тут у вас будуть застосовані спецзасоби, а саме кайдан. Ага. ГПЗ з усіх районів, вони збираються, наприклад, тут вживають спиртні напої, а потім йдуть далі в Порт-Сіті там ходять. Деконаїдзе, щоб вона знала, Уцьки в нас тротуари в місті Луцьку. 185-го сентября купон. Слухай, від морозу в кепі, хто не дитинся? Чуєте? Від морозу в кепі. Себе адекватно, я перепрошую. Ти від морозу в кепі. Будіть себе адекватно. Слідчі з поліції, хто мене бити? Їж, я питаю тебе, хто ти мене будеш бити? Сказали, що ці молоді люди їх і побили. Не, чекайте. Чекайте. Давай, бий мене. Бий. Давай. Де брався? Що брати? Труючи попереджає їм вийти з автомобіля. Я вам скажу. Виходьте з авто. Я сказав, що я завжди буду. Виходьте з авто, я сказав. Давай другого. Покажіть мені протокол, а тоді везіть. Патрульна поліція, вихованець Олег Юрійович, правильно? Так. Щоб поміняти якусь країну, реформу, треба просто поміняти людей. Якихось старих на нових. Які б хотіли щось робити для цієї країни, а не для власного інтересу.